Сергій Крикун – колишній афганець. Він пройшов війну, не на словах знає, що означає бути за крок до смерті. Після війни тривалий час не міг адаптуватися до нових умов життя. Посттравматичний стресовий розлад, або іншими словами, афганський синдром – то важкий психічний стан. Постійно все нагадувало про пережите на війні. Стресові ситуації знову і знову виникали в пам'яті, і порятунок знайшов Сергій Крикун у вірі. Я християнин, я віруюча людина, вже 15 років, хожу в церкву, молюсь Богу і служу Богу всіми силами, які мені дає цей же самий Господь Бог. Так вийшло, що більше року назад ми познайомилися з Ларисою Когут і почали співпрацювати. Все почалося з поїздки до полковника Мамчура в місто Миколаїв, куди ми поїхали із допомогою волонтерів, можна сказати, Черкащини. Зібрали цю допомогу і поїхали. Нам дуже допомогли люди з Драбовського району. Є там такий волонтер Анатолій, який інвалід. Сам дуже важко ходить, але тим не менше його енергії можна позаздрити, скільки він робить для людей. От ми, поїхавши туди, побачили, як живуть наші доблесні льотчики. Чому це мене зачепило? Бо я сам служив в Афганістані бортовим механіком, воздушним стрільцем на Мі-8. І мені захотілося туди поїхати і допомогти, поговорити з цими хлопцями, з офіцерами, із солдатами-контрактниками. Приїхавши туди, я просто побачив дуже погані умови, в яких вони живуть. Там ці ліжка без матрасів, просто льотчики простелили свої куртки, на яких вони спали. І ми побачили, що допомога якби прибула дуже своєчасно, бо зібрали ми багато. Як уже Лариса Когут говорила, що 10 тонн різноманітної продуктів, плюс багато канцелярських принадлежностей для дітей, для школярів там. Плюс ми зібрали там трошки побутової техніки, слава Богу. В цьому активно також участвували християнські громади міста Черкаси. І все воно з цього і розпочалося. Плюс мене ще спонукало, після Майдану, приїхавши в Черкаси, я побачив, що багато моїх бойових друзів пішли воювати в батальйон «Айдар», батальйон «Азов», то є і другі добровольчі батальйони, потім багато пішло в Збройні Сили. Про себе скажу, чому я не там, тому що у мене після війни ноги не сильно здорові. Попробувавши себе трошки там, я побігав, бігати я сильно не зможу. Робити все можливе, щоб допомогти тим хлопцям. І я зайнявся волонтерською діяльністю в фонді «Час надії». Також я індивідуально працюю із другими бійцями. Вони просять це не афішувати, тому що це буде тільки не на користь їхній службі, яку вони несуть зараз там. Тобто закінчиться війна, можна буде про все говорити. Так що слава Богу за те, що люди Черкащини, черкащани небайдужі, тому що дуже часто я стою в супермаркетах, останні рази я був на Дніпроплаза, і я роздаю ці, як би сказати, буклети, де написано, що потрібно для нашої армії. І я бачу, що черкащани дуже відгукуються і допомагають армії. Да, люди привикли до війни, вони трохи привикли вже до смертей, і все менше і менше допомагають армії, жертвують. Тут є ще один чинник і фактор. Підвищилися комунальні тарифи раз, життя здорожчало, людей просто немає фінансів. Я в цьому бачу, я не знаю, це прямо якась диверсія, тому що забирати гроші у громадян України, в той же час не піклуватися про наші Збройні Сили, я не знаю, це якісь зрадники сидять там у нас, у Верховній Раді, я не говорю за всіх, але їх там дуже багато, по крайній мірі. І вже більше одного року йде війна, і не піклуватися про армію, то це просто щось страшне. Вчора приїхав один бієць, приніс мені каремат, говорить, на, віддаси ж тому, кому потрібно. Вечором мені дзвонять, вже потрібно каремат. Я його з рук в руку практично передав. Розумієте? Що це таке? У армії немає каремати. Я вже не говорю за берці, я вже не говорю за форму. Ми скільки форми перекупили і взуття, що це прям я не знаю. Мало того,
Черкащани, які молодці, що організували тут випуск і взуття, і бронежилети, і все, що завгодно в Черкасах випускається. І по доволі таких демократичних цінах. І я дякую цим людям, що піклуються про нашу армію. Син Сергія Крикуна в Національній гвардії, а батько – волонтер. Неодноразово разом з іншими благодійниками він бував там, де нині пекло, відвозив необхідні речі бійцям. Я також хочу підбадьорити людей, щоб не опускали руки. Тому що війна йде, прирікати до смертей не треба. Це чиєсь життя, чиїсь батько, чиїсь син. Про мою сім'ю. Мій син зараз служить в Національній гвардії. Він відслужив 2 роки, получилося, срочної служби. І він говорить: тату, буду захищати батьківщину, йде війна. Скільки часу він там на війні? Він зараз знаходиться тут на Черкащині, служить, а там він служив в різних військових частинах. Він був у Криму. Коли росіяни захопили Крим, він був у Криму. Їх вивели оттуда, слава Богу, вернувся живий і здоровий, потім він служив теж в одній військовій частині. Зараз він контрактну службу проходить тут, на Черкащині. Він збереже спокій наших громадян тут. Я дуже горжусь своїм сином, він у мене хороший, чесний, порядний. Виріс, читаючи Слово Боже, так як у нас сім'я віруюча повністю. І я являюся одним із проповідників церкви Слово Віри, яка знаходиться в районі залізничного вокзалу. Громада нашої церкви дуже активно співпрацює з фондом, здають і кошти, і здають і тканину для пошиву чоловічої білизни. Моя дружина з командою займається цим пошивом. Ми пошили вже більше 700 штук чоловічої білизни. І волонтери, і бійці української армії стали рідними. Згуртувалися люди, щоб дати відсіч ворогу, захистити Україну. І боляче усвідомлювати, що коли країна переживає війну, продовжують розкрадати її ті, хто має нечисту душу, хто дбає лише про свій достаток. Вертаючись до ситуації в Україні, українцям потрібно активно підніматися і займати життєву позицію. Активно відстоювати добро тут, в Україні. Протистояти беззаконню. Не допускати того, щоб чиновники крали, починаючи це із міста, села і доходячи до Києва, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Яких ми виберемо правителів, так вони будуть правити. Парадокс нашої держави заключається в тому, що хороші люди допускають до влади поганих людей. Давайте вибирати Верховну Раду достойних людей. Не вестися на подачки, не продавати свої голоси і не бути байдужими до чужого болю. Народ поки що продовжує, як писав Шевченко, безмолствувати. А влада набирається боргів, що важким тягарем повиснуть не тільки на тих, хто нині змушений їх повертати, але й на майбутніх поколіннях українців. Ці слова великого Кобзаря актуальні і нині. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Хочу звернутися до матерів, до дружин воїнів, які вертаються із війни. Будь ласка, майте терплячість, щоб ці солдати адаптувалися до мирного життя. Не попрекайте їх тим, що вони щось неправильно зробили, неправильно сказали. Особливо хочу звернутися до дружин. Коли ваші чоловіки будуть вертатись з війни, вам заново прийдеться з ними знайомитися, тому що вони приходять зовсім інші. Цей синдром, він пройде чи сам по собі не проходить? Значить, цей посттравматичний синдром практично кожен афганець привіз з Афганістану.
І я дуже важко з цього виходив, тому що хотілося випити і забутися. Мені частково допомагало лікування в санаторіях, но как бы повне зцілення я получив від Бога в церкві. Коли я почав ходити в церкву і молитися, пройшли страхи. Раз, я почав спокійно спати. Два, і нормальні взаємовідносини з дружиною, спокій у сім'ї мені дав Господь Бог. Таблетки, ліки, вони допомагають на якийсь час. Но все рівно оцей страх, особливо якщо є контузія, поранення, все рівно цей страх час від часу буде вертатися. І на таблетках весь час жити не буде. Страх – це духовна сила, яка війшла в людину. Це біс, якщо взяти по Біблії. Від бісів звільняє тільки Господь Бог Ісус Христос. І я дуже раджу матерям, батькам, тих хлопців, які воюють зараз, ходити в церкву і молитися за них Богу. Це раз. Хлопці, які вернулися з війни, будь ласка, ідіть в церкву, моліться Богу, тому що ви самі з цією проблемою не справитеся. Я це пройшов на собственному, як говориться, тілі, душі. Я знаю, що це таке. Я знаю, що це таке, коли ти рано встаєш і жити не хочеться. Я знаю, що це таке, ти спать лягаєш і тобі... Ти не можеш заснути, тебе тіліпає всього, тебе болить голова. Хтось щось погане тобі сказав, тебе вже хочеться його, я не знаю, убити хочеться. От. Особливо за неправду, коли чиновники говорять, я тебе в Афганістан не посилав. Наші герої, чиновники, горе-чиновники, вони зараз хочуть і так, те ж саме робити із нашими хлопцями, які вертаються з цієї війни. Це не АТО, це повноцінна війна. Росія з Україною. Це повноцінна війна корупціонерів з добровольчими батальйонами. Ви дивіться, як зараз корупція, як нечистиві люди нападають на добровольчі батальйони, як вони нападають на комбати, як вони судять їх. Тому що корупційна гріховна система в Україні не хоче здаватися. Корупційна гріховна система хоче жити і далі вбивати українців. І я бачу вихід тут тільки один. Україні і українцям потрібно покаятися від президента, кончаючи тьотею Машою, яка прибирає пол. Я нічого не маю проти президента, проти влади, но хватить уже красти, тому що ви дуже погано закінчите. Вас Бог буде судити через людей. І тоді вже пізно буде плакати. Thank you.